Перше, вимагаємо від керівників політичних партій ні за яких обставин не надавати політичної підтримки СІНу під час місцевих виборів. Друге, вимагаємо від депутатів Запорізької міської ради виконати вимогу мешканців міста, яка ще до початку Майдану Гідності зібрала 76 тисяч підписів, та висловити недовіру міському голові міста Запоріжжя СІНу. Третє, вимагаємо перед кожною сесією Запорізької міської ради оприлюднювати на сайті Запорізької міської ради фінансовий звіт, куди витрачені кошти громади за рішенням сесії та куди депутати планують спрямувати ці кошти. Четверте, наполягаємо прискорити питання щодо перейменування площі Жовтневої у площу Героїв Небесної Сотні. П'яте, заявляємо про рішучість дій зі сторони громади у разі ігнорування її вимог. Якщо ви згодні з цими вимогами, прошу зараз проголосувати, і зазначена резолюція буде направлена усім адресатам, на яких вона спрямована. Хто за прийняття цієї резолюції? Хто проти? Хто утримався? Дякую.